наші учасники, шановні фермери, те, що давно про це говорили, що все-таки Україна стала селянською, фермерською державою не на словах, а на ділі, перший крок зроблений, є сьогодні свято фермерів. І я думаю, що всі наступні рішення і Верховної Ради, і уряду будуть направлені на те, щоб дійсно фермер – це був головний виробник сільгосппродукції в нашій Україні, і це був головний, ну як можна сказати, головний виробник, який дійсно буде опікуватися проблемами села.